великі світлини маленьких місць. Фотовиставку з такою назвою відкрили на станції метро «Золоті ворота». Присвячена виставка місцевому самоврядуванню. На фотографіях мальовничі куточки всієї України. Ця фотовиставка є результатом фотоконкурсу, який відбувся навесні цього року. Для участі у конкурсі ми через мережу Facebook закликали всіх громадян брати в ньому участь. І ми отримали понад 1200 світлин. З надісланих світлин організатори відібрали півсотні. Фотографами стали українці, які хотіли показати красу свого населеного пункту та спільну діяльність усіх небайдужих. Життєво дуже гарно. Куточки України. Безумно, молодці. Частіше треба таке робити. Я коли дивлюся на ці фотографії, мені хочеться поїхати до тих місць і відвідати їх, адже ця виставка, мені здається, допоможе українцям, можливо, згадати свої рідні домівки, звідки вони поїхали. Ми свідомо залучали багато людей. Ідея цієї фотовиставки полягає в тому, щоб люди розуміли, щоб люди пишалися своїми громадами. Для того, щоб люди розуміли, що будь-хто, ви, я, кожна окрема людина може робити внесок у розвиток своєї громади. Фотовиставку відкривали під супровід живої музики. Побачити фотовиставку на власні очі можна до 27 грудня у фоє станції метро «Золоті ворота».